Ой, сьогодні угалюся кам'янці, як ніколи. Мої улюблені з індичкою так сметанкою ще политі. А ти, Саня, чого не йдеш снідати цими бутербродами давися? Шлунок цього, Саня, не любить, ці перекуси на швидку руку. У мене від тещених млинців голова дуже болить. А це ти після того, як ти Галюзіку на день народження мітлу подарував? Так вона злиться, так? Чого злиться? Я не розумію. Нормальна мітла. Слухай, ай, Сань, треба, щоб ви якось, помирилися, я знаю з нею, а? Петрович, є справи важливіші. А? 66%? Так. Той, що був за 30, зараз можна за 10 придбати. Треба дзвонити, Саня. Добрий день. Магазин «Риба Меч». Продавець Ірина. Чим можу допомогти? Слухайте, ми хочемо човна придбати. Ага. Той, що зі знижкою, 66%. Так, можна нам його якось забронювати? Так, можемо забронювати на кілька годин, але не більше. Самі розумієте, товар вигідний. Так, так, розуміємо, звичайно. Ми не будемо гаяти часу. До побачення. Ну, Саня! Так, так, так. А що це ми тут так радісно ледарюємо? Чого це? Що це ми ледарюємо? Ми в інтернеті чого? Будь матеріали. Знайшли. Ми ж гіпсокартон знайшли. Знижка 66%. 66%. Так і написано. Ви молодці, можна подивитися? Оп, батарея сіла. От. І тут теж. Дармоїди. Дармоїди брехуни. Ми душа в душу, жили з тобою, купили квартиру, зробили в ній ремонт. І все було добре, і все було клас, поки твоя мати не приїхала до нас. Вже не віриться мені, зможу вижити чи ні. Заходьте, Петрович. Давай. Очі закрите. На що? Очі закрите. О, ще, ще рідні люди. Петрович, ви для мене сама близька людина, але заначка ближче. Розумію. Ось вони. Рік відкладання, обманів, хитрощів, підробітків. Можна відкривати? Відкривайте. І що, що, що? Лише 5000. Саня, або погано обманював, або мало відкладав. Давайте думати, де ще 5000? Ну як де взяти? Позичити? У Єгора. Ой, у Єгора ми вже позичали. Саня, так ще трішки позичити. Я ще трішки в нього вже 3 рази позичав. О, слухай. Галя відкладала гроші. О! На чорний день. Петрович, якщо ми цю лодку не візьмемо, у нас кожен день буде чорним. Саня, я не знаю, де вона їх ховає. І взагалі вона після весілля мені гроші в руки не дає. І от ви підкаблучник та справжній чоловік не повинен боятися своєї дружини. А що ви тут робите? Сашко тобі зараз все розповість. Він смілива людина, він все розповідає. А, так ми тут ремонт робимо. Який ремонт? Міряємо тут все, як воно там. Без рулетки? Оце, знаєш, 20 сантиметрів оце. І от я так раз, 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 так, тут 1,90 м, ну, так, так, сюди, тут. Так, якщо міряти, так, тут пів Петровича, 3 мене, а і... Фу, блін. Підкаблучник, кажеш. Ой, Петрович, не починайте. Ян, телефон дзвони. Візьми трубку. Я з тобою все гаразд.
Зі мною все нормально, я знаходжуся в гармонії з Всесвітом. Ну, Єгоре! Блін, ну що ти зробив? Я повернув тебе в наш Всесвіт. Єгоре, все зі мною нормально. Я просто розвиваю свою підсвідомість, розумієш? Я хочу перейти на інший рівень. І тому я зайнялася йогою. Йогою. А за цей перехід платити знов мені, так? Що ти починаєш? Починаєш. Я, до речі, тобі подарував 2 дипломи про вищу освіту. І що? Ти жодного разу їм не скористалася. Скористалася! Я їх сфоткала і виклала в Інстаграм. І, до речі, фотка набрала більше, аніж 1000 лайків. 1000 лайків? А що ти скажеш про курси коучів і мотиваторів? Вони мене не змотивували. А студія танцю? Ой, ти ще пригадай курси архітекторів. До речі, курси архітекторів. А що? Що воно смердить? Єгор, ти що? Це не смердить, це аромат священного дерева паласан. Дуже на шашлик схожий. У мене це тільки розвиває апетит. Єгор, у тебе все розвиває апетит. Давай разом зі мною. Ти спробуй, там нічого не треба робити. Просто сидиш і нічого не робиш. Ну, ти вже звикла. Якщо ти сидиш і нічого не робиш, це окей. А якщо я ще буду такою фігньою страждати, то ми з тобою будемо медитувати десь на вулиці. Єгор, ну будь ласка, ну не заважай мені. Кожному ще позичити, а? Так, ну давайте по всіх наших знайомих пройдемося. Дай. О! Женька бармен. Петрович, нас там боргів більше, аніж у Єгора. Ну, да. А дід? Так, Петрович, ми збираємось позичити гроші, а не дати в борг. Ну, да. Слухай, а маму, може щось продамо? Що? Нирки або печінку. Що ми продамо? Хто ж, Саня, наші печінки купить? Отож. Залишається один вихід, Саня, в тебе. Який? Ну, з тещею помиритися. Будемо банк грабувати. Ти навіть не розумієш, як йога корисна для здоров'я. І не тільки фізичного, а й духовного. Ну і де це все? Що ти робиш? Шукаю наркоту. Де ти її сховала? Ніяких наркотиків немає. Вже немає, бо ти їх всі скурила. Ось чому сморід такий стоїть. Припини, я виходжу за межі свого тіла за допомогою медитації. Що ти робиш? Та дивлюся, може якісь травми голови були? Слухай. А ти на манікюрі давно була? Тиждень тому. Значить, це не воно. Що не воно? Та думав, може ти на манікюрі лаку нанюхалась? Єгоре! Ні. Я навіть не знаю, з якого боку до неї підійти. Саня, з боку не треба. Треба прямо в лоб. Ефект несподіваності. Слухайте, може краще з тилу? Саня! Тільки перемовини, розумієш? Давай, сідай і змоделюємо ситуацію. Сідай. Так, давайте. От уяви, що я Галя, а ти Сашко. Не можу. Чого? У вас обличчя добре, а там... Так. Бережочку, іди вже їсти готово. А? Слухайте, ми зараз з вами про одну і ту ж саму людину говоримо. Ну, так. Да. Ні.
Ну, добре, тоді давай ти будеш Галю, а я Сашко. Я? Ну. Ну, спробуй. Бережок! Ти куди руки до тарілки тягнеш? Ти руки мив? Мив, Галина Федорівна, мив. Страшно? Страшно. А вона так зі мною завжди. Ну, я не знаю навіть, що робити. А в мене є одна ідея. Точно? Точно. Саня, хороша ідея, але я не впевнений. Дороги назад нема. А це що таке? Ви нас вирішили з 8 березня привітати? Так воно вже було. Льошка, давай. Давай. Добро спішіть творити, люди. Воно як сонце зігріва. В добрі нам всім тепліше буде. Без нього затишку нема. Ой, дуже гарно. Так, це ми з ним вчили. Треба допомагати ближньому. Так, мамо, може і ви нам допоможете позичити нам малесеньку суму? Я навіть не знаю, що мене більше вразило. Цей віршик. Так. Чи твоя хитрість? А ні, більше вразила мене твоя наївність. Я ж казав, в неї серця нема. Тато, а коли ти мені віддаси гроші за віршика? Льоха, ти мені хоч мозки не компасуй. Саша, я від тебе такого не чекала. Пропозиція. А давай ти станеш на стільчик. А, давай, все, давай. І прочитаєш віршик про жадібного тата. А я подумаю і, може, дам тобі грошей. Давай. Дуже смішно. Можна смішно, можна драматично, можна взагалі в стилі хокку. Ху! Саня, ну я б погодився, ну. Звісно, ти б погодився. Він так у мене гроші на нову вудку виклянчив. Янка, ну це вже не смішно. Ну скажи хоч щось. До речі, бачив Анжелу. Їй чоловік купив нового джипа. Янка, в тебе інстаграм заблокували. Добре, я пішов в бар, нап'юся там з мужиками. Та й залишуся там ночувати. До речі, в стріп-бар. Алло, швидка? Так, приїжджайте терміново. Дуже серйозні проблеми. Ігор, припини! Зараз я передзвоню. Янка, ну слухай, ну ти ніколи в житті стільки не мовчала. Ти спробуй зі мною. Я? Ні-ні, дякую. Хоч хтось в цій сім'ї повинен залишатися в адекваті. Бо не буде кому викликати лікаря. Так? Доброго дня, вельми шановний пане. Ще трішки я по твоїй інтонації визначу не тільки причину приходу, а й суму позичання. Я допоможу. Мені потрібно. Ми самі гроші шукаємо. А я пропонував з краном допомогти. Що, сусіда залив? Тіпун тобі на язик. Сідай. Ми з Сашком знайшли в інтернеті рибацький човен по акції. По акції? Так я ж можу з вами скинутись. О, так це інше діло. Але ти мені позич, і я з вами скинусь. Ну, я тебе... Слухаю. А, так я...
Я вже з квартири виходжу. Ага. Біжу, я їду до вас. Скоро буду, скоро буду. Ага. Ну, ми хоч обмиємо човен ваш. Діду, знайдемо гроші. Весь берег Рибацький гудіти буде. О! Сядь. Так, Галина Федорівна, а? Я, як доросла людина, пропоную вам, як дорослій людині, ділову пропозицію. А коли це ти встиг вирісти, Бережок? Щось я пропустила, коли ти з маленького хлопчика перетворився на справжнього чоловіка. Так, слухайте, я пропоную вам позичити мені гроші для того, щоб купити човен, а я вам їх обов'язково поверну. Угу. А я тобі пропоную знайти нормальну роботу з нормальною зарплатнею. Як тобі така пропозиція? А? Так, якщо я вам не поверну гроші, то тоді можете нараховувати відсоток. Так а яка різниця? Ти не грошей не повернеш, не відсотки не повернеш. Поверну! Поверну! Вікою клянусь! Добре. Так. Я позичу тобі гроші. Але за однієї умови. Я згоден. Ти купуєш човен. Я згоден. Сідаєш в нього. Згоден. І пливеш на безлюдний острів. І в принципі все. Просто пливеш на безлюдний острів. Я тобі ще й на палатку докину. Ма. Сашко, ну якщо ти... Дійсно, так хочеш цей човен? Так. І якщо зараз такі знижки на нього? О, то... Тоді давай візьмемо гроші з наших з тобою зберігань. Та я взяв, там не вистачає все одно. Саша! Ти взяв наші з тобою гроші і навіть не порадився зі мною! Та що там... Віка, не порадився, тому що ти в мене... Найрозумніша, найгарніша і найдобріша жінка в світі. Правда? Так, а все тому, що в тебе найрозумніша, найгарніша, найдобріша мама в світі. Все сказав? Зі мною такі фокуси не проходять, я тобі грошей не дам. Не люблю підлабузників. Як ви тоді з Петровичем живете, а? Не твоє діло. Це моє діло. Шукай роботу. Ян, давай закінчу і з цим всім отим. Стільки диму тут вже, а м'яса немає, а я хочу м'яса. Я більше не їм і не готую мертву плоть. Ой, не треба мертву плоть. Ти давай мені зажарь стейка чи біфстроганов якийсь. Я не готую м'ясо. Що значить не готую м'ясо? Так, Яна, це вже край. Давай закінчуй свою цю хіромантію. Я їсти хочу. Єгор, ти завжди хочеш їсти. Ти просто не розумієш, що йога дуже класно сприяє коханню. І медитація дозволяє це робити на високих вібраціях. А мої вібрації, що, вони тобі не подобаються? Єгоре, ну треба ж експериментувати. Експериментувати треба, я завжди за. До речі, я тут склав список експериментів, ось дивись. Добре, давай домовимося так. Ти займайся йогою, а я якийсь пунктик виконаю. Один. Четвертий. Відчуваю, що я пошкодую, але заради четвертого пункту. Печиво, фрукти. Давай печиво. Будь ласка. Тільки до нього б чайку. Чайку. О, ось. Занадто гарячий. Ось, будь ласка.
занадто холодний. Ось. Ні, занадто чорний. Я хочу з лимоном. Ой. Що, кислий? Це вигляд у тебе занадто кислий. Можна занести якось, посміхаючись? Будь ласка. Ну, диви, бережу. Можеш, коли хочеш. Так. Але я вже не хочу чаю. Зроби мені молочного коктейлю. Зараз. Ні, так я ж вже йшов до вас. І тут зараза у ліфті застряг. А? Ні, перерахуємо все, все зробимо. Ага. Послухайте, я вже розмовляю з диспетчером. Так. Бригада вже послана. Ми її так послали, що скоро буде. Послухайте, до кінця робочого дня ми встигнемо. Бригада ж уже їде, ага. Ну, бувайте. Вікусь, ну, будь ласка, я ж не тільки для себе благаю, це для всієї сім'ї. Угу. Ну, от уяви собі, заплющ очі. Уяви, ми з тобою вдвох на човні. Сонечко сідає, вітер дмухає твоє волосся. Ти дихаєш на мене своїм перегаром, матюкаєшся, що риба зірвалася. Я вже була з тобою на риболовлі. Ну, Вікусь, ну тут допоможи, будь ласка. Давай так, ти допоможеш мені, а я тобі. У чому допоможеш? Ну. У покупці нових зимових чобіт, шубі і путівки. Ти відпочинок. Віка, це все коштує в два рази більше, ніж повна ціна мого човна. Ну, як хочеш. Почекай. Ну, добре. Дай мені на це 10 років. Що? 5. От приходь через 5 років, тоді поговоримо. Ні, Вікусь. Ну, давай так зробимо. Ми купимо мені човен, а потім будемо разом відкладати гроші на твої покупки. Не вздумай мене обманювати. Та коли я тебе обманював? Ну, добре, клянуся. Клянуся. Добре. Клас. Давай, йди. Так. Ігор, старайся, я все бачу. Та я стараюсь. А ти впевнена, що ця поза мене розслабить? О! Ось ця поза мені подобається. Наступна поза. Чого наступна? У мене тільки почало щось виходити, а ти наступна. Це все твої палички. Вони мені одразу не сподобались. Ма, а може ти дійсно позичиш Саші грошей? Так, звичайно, позичу, я ж обіцяла. А він вже збирає речі для переїзду на острів? Ма, я серйозно. Ну, це його давня мрія. Ну, я також не повіриш. Може, ти позичиш заради мене? Якщо він взяв Льошку в заручники, просто моргни. Ма, будь до нього добріша. І він стане добрий до тебе. Доця, ти віриш в Діда Мороза? А даремно, бо він реальніший, ніж наша дружба з Бережком. Ну,
ну, будь ласочка. Що воно тобі вже наобіцяло? Нові чоботи, що буде на море звозити. Краще напиши листа Діду Морозу. Там хоч якісь шанси є. А я хочу йому дати шанс. Я в нього вірю. Ну от що не зробиш заради любої донечки? Я позичу йому гроші. Але з однієї умови. В цей раз ми зробимо все по-моєму. Кредитний договір. Так, тут стільки умов, що я її за рік не вичитаю. А ми нікуди не поспішаємо, можеш читати. Таке враження, що договір з Люцифером підписує. Не сміши мене. За твою скупу душу стільки не дають, навіть у кредит. А ви взагалі знаєте, що я беру всього 5 000, а не 1 000 000? Не хочеш, не підписуй. Добре, добре, ось вам, підписав, все. Ні, не все, на кожній сторінці, правий, нижній куток. Ай, ну добре, ось вам, ось, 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 хрестики вам, от так, все, підписав. А це що таке? Ти ж обіцяв чоботи, шубу та відпустку. Я взагалі-то думав, що ми довіряємо один одному. А це була моя умова. Якби в мене був такий договір, ти б мені точно 100 гривень дав за віршика. Ох, сімейка комерсантів. Щось не бачу посмішки на обличчі. Ну, так же набагато краще. Янка, а ти нічого не відчуваєш? Спокій. Ні, я про запах. Ти що, знову? Ні, зараз це не я. Тоді посидь і помовч. Слухай, ну реально чимось смердить. Просто 5 хвилин помовч. Янка, ми горимо. Ми ще 5 хвилин посидимо і будемо гасити. Янка, ми горимо, алло, біжим, це пожежа. Йо-майо. Ну що? Є! Ось він наш човен. А до нього двигун 4-тактний. Ой, Соня, ти молодий! Так! Не встигнете. Що? Ви самі казали, що вам потрібно встигнути до 6-ї години. Вже без 5. А вам ще гроші на картку треба кинути. А щастя було так близько. Значить, мені потрібно. Саня. Термінал. От де ми з тобою так нагрішили, а? Тихо, тихо. У Єгора є картка. Побігли! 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 Єгор! Рятуй, горить! Дуже страшно горить! Зараз все згорить! Тобто і у вас також горить? А, я зрозумів, це ти підпалив. Спочатку залив нас, а тепер хочеш спалити? Та ні, у нас лодка горить! Тобто не лодка, гроші горять! Ну, тобто не гроші, проплата горить! А у нас квартира горить! Квартира горить! Що? Квартира? Там же моя! Я тебе врятую! Дід, ти куди? Дід! Придурок! Я тебе до себе заберу. Він тебе не цінує. Саня, давай швидше. Набираю. Зараз. Все. Що? Все, загасили. Ага. Дякую. Ага, тому що ми команда. Ми ж сусіди, пам'ятаю, якось в армії ми склад гасили. З боєприпасами? Продуктовий. І наїлися, і зігрілися. Пропоную пожежу
залити. Ми з моєю рибкою згодні. Ага. Та почекайте, а що у вас за пожежа була? Що горіло? Що? Та пізно вже. Ага. Все згоріло. На жаль. Ми лодку хотіли придбати. Не по акції. В магазині «Риба-меч»? А ти звідки знаєш? А він хотів її сам купити. Це ж повно розводня. Це магазин мого друга, мого дальнього знайомого. Ага. То навіть не магазин, то афера, розводняк. Ага. Тож ваші гроші не згоріли, а навпаки, ви їх зберегли. Тож, за допомогу ми з вами в розрахунку. Тобто ніхто не наліє. До речі, а що ти п'єш? Мене для тебе є гарний, витриманий, семигодинний шмурдячок. Не думав, мамо, що колись вам таке скажу, але дуже дякую вам за те, що ви так довго наді мною знущалися. Ага. Я отримувала від цього величезне задоволення. Ти звертайся, якщо що. От якщо б не мама, ти б усі гроші профукав. О, до речі, про гроші. Повертаю вам усе, що брав. Я передам. Слухай, Бережок. Пропозиція переїхати на острів ще в силі. Тільки після вас. А я махнув би оце на... Ну, на недільку з палатками, а? Так. Так, як ти робиш ремонт, ми скоро в цих палатках будемо жити. Добре, що все так добре закінчилося. Ну, так. А ще добре, що Бережок тепер буде за всіма мити посуд. З якого це дива? Ну, як з якого? З оцього договору. Почекайте, я вам все віддав. Так, але це тебе не звільняє від виконання усіх пунктів. І цього додатку. Ну ви... Саня, не виступай. Ще невідомо, які там штрафні санкції. Ага. От будеш знати, як дітей обманювати. Так, Льошка, знаєш що? Ти уроки вивчив? Бережок, ну не злись. Не злись, не витрачай енергію. Тебе завтра генеральне прибирання. І в тебе. Всім смачного. Дякуємо. Це був найугарніший секс у моєму житті. Так, все ж таки йога допомогла. А я знала, що тобі сподобається. Мені усі подруги радили. Що радили? Квартиру підпалити? Якщо б не пожежа, я б тебе так сильно не наказував. Справедливо. Угу. Ти, до речі, не розслабляйся. Бо це ти за пожежу розплатилася, а за те, що ти підлогу водою залила, ти ще не починала. Йога тут не допоможе. Проти карми не попреш. Женеві!